У Кам'янці місцева церковна громада вирішила перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, повідомляє «Укрінформ». 24 серпня на збори зібралося 125 парафіян. Обрали голову, секретаріат і лічильну комісію. За перехід від УПЦМП до лав Православної церкви України проголосували одностайно. Тепер подаватимуть документи на реєстрацію у Черкаси. Священника Московського патріархату на зборах не було, він їх проігнорував, розповів кореспондентові агентства редактор місцевої газети «Трудова слава» Віталій Іванченко.